Викладачі та студенти з Одеси приїхали в осередок духовності на Тернопільщині, Марійський духовний центр «Зарваниця» на запрошення колег і друзів з Тернопільського національного економічного університету. Одесити кажуть, Зарваниця – намолене місце, де неважливо, якого ти віросповідання. Тут місто надзвичайне. Чому надзвичайне? Мені здається, що тут спиняється час, коли приїжджаєш сюди. Це дійсно свята земля, вона намолена, і мені б хотілося, щоб якнайбільше людей про неї дізналися. Бо на сьогоднішній час ми в Одесі дуже відчуваємо, що у нас церкви Московського патріархату, на жаль. У нас лише дві церкви є, які Українського патріархату. І ми це дуже відчуваємо. В Зарваниці вона настільки привітна, і тому тут відчути, що ти іншої трошки віри, просто не зможеш цього відчути. Дуже приємно, як нас зустріли. І дуже хотілося б, щоб на всій території України так воно насамперед і було. Коли ми зустрічаємо когось, так, і це дуже від душі. Ми спілкуємося тут з Богом. І я, в принципі, більше в Одесі у нас християнська церква, більше ходжу до неї. А тут ми приїхали до греко-католицької, і у нас насамперед було питання, як ми їдемо до греко-католицької, як це буде. Ми будемо спілкуватися з Богом. Помолившись, приступивши до чудотворної ікони Зарваницької Божої Матері та напившись святої води, одесити повернулися додому з бажанням приїхати в Зарваницю знову. Я планую ще приїхати і вже привезу більше студентів сюди.